На 20-й хвилині матчу Сергій Панасенко виграв підбір біля воріт Ниви. Суперник у півзахисника відібрав м'яч із порушенням правил. Пробивати штрафний взявся сам Панасенко. Ще кілька перспективних атак створив Верес до кінця тайму, втім, безрезультатно. На перерву команди пішли за мінімальної переваги народної команди. У Ниви за 45 хвилин в активі лише один неточний удар. На старті другого тайму Верес заробив пенальті. Бити пішов Сергій Чук, але переграти вратаря Ниви не зумів. За 30 хвилин до кінця номінальні господарі активізувалися, але на воротах надійно відіграв Богдан Когут. Відтак, 10-та перемога Вереса поспіль. Першим таймом я задоволений, ми вигравали 1-0. Забили гол, в принципі, контролювали хід ігри. Другий тайм не все так, напевно, гладко, як би хотілося, тому що і Нива Тернопіль прибавила, і в нас м'яч не тримався, можемо сказати. Звичайно, десь, може, після незабитого пенальті, десь так психологічно це надломило, тому що почали програвати боротьбу, не було підборів. Але я радий, тому що є сьогодні результат. Тернопільська Нива переживає не найкращі часи. У команди перед грою з Вересом змінився наставник, а без перемог тернополяни – шостий матч поспіль. Якщо суддя навіть помилився, то людський фактор. Я його не виправдовую і не засуджую. Ми робимо свою роботу, вони роблять свою. Тому якщо є помилки, то нехай виправлять. Ми будемо виправляти свої помилки. Народна команда продовжує лідирувати у першій лізі. Наступну гру Верес зіграє проти ФК Миколаїв. Юрій Савчин, Вадим Мороз, телеканал ITV.